заступника колишнього Артура Ємельянова через те, що вони підозрюють абсолютно обґрунтовано і журналістами-розслідувачами, і правоохоронними органами, підозрюються в найтяжчих кримінальних корупційних злочинах. Я хотів би додати, просто там ми подивилися в сюжеті, йшлось так дещо узагальнено про те, що Татьков і Ємельянов створили систему втручання в розподіл справ під час судового розгляду. Це було з якою метою зроблено? Це було зроблено з метою збирання, вимагання грошей за прийняття суддівських рішень в системі господарських судів. Тобто на всій вертикалі, від нижчої ланки судів цих господарських, там потім апеляційні суди, потім вищий господарський суд, який вже в часи Януковича очолювали Татьков і Ємельянов, у вас, як у підприємця, у власника бізнесу, у власника якогось підприємства, не було жодних шансів отримати для себе навіть законне рішення в ваших інтересах. За будь-яке рішення вам треба було платити. І чим впертіше ви поводитесь, тим більше вам доводиться платити. Тому що, ну, наприклад, у вас суперечка, там якісь рейдери захопили ваше підприємство. Ви йдете до суду в часи Януковича, в часи Татькова-Ємельянова, коли вони керували цим системою господарського судочинства. Ви намагаєтесь судді оскаржити рейдерське захоплення вашого підприємства, наприклад, вихідцями якимись із Донецька. Вам кажуть, ну гаразд, з вас $1 мільйон для того, щоб суд першої інстанції... Щоб справедливість восторжествувала. Так, да. Тобто особливість в тому, що ви з вас вимагали гроші як за незаконне рішення, якщо ви були в ньому зацікавлені, так і за законне рішення, навіть якщо правда була на вашому боці. За те, що вони просто візьмуть цю справу до розгляду і будуть вчасно... Можуть винести рішення на вашу користь, якщо це не зачіпало інтересів, там, умовно кажучи, сім'ї Януковича, там, чи, ну, олігархів найвищого впливу. Якщо йдеться про якихось там дрібних донецьких бандитів, чи може не донецьких, які намагаються віджати ваш бізнес, щоб в суді захиститися, вам казали, з вас $1 мільйон. А якщо ви кажете, ні, ми будемо йти далі по судовій інстанції, ми будемо боротися за справедливість у суді, вам кажуть, ну гаразд, суд виносить рішення на користь трейдерів, тоді ви подаєте апеляцію. В апеляційному господарському суді вам кажуть, з вас $5 мільйонів. Ви кажете, послухайте, отже, все законно. Тобто це абсолютно брутальна схема. В нас свавільно забирають, порушуючи закон, у нас забирають бізнес. Вам кажуть, ну вибачайте, не хочете, йдіть в вищий господарський суд. Там з вас вже вимагатимуть $10 мільйонів. Саме за такою схемою з цим стикнувся, наприклад, відомий київський бізнесмен, ріелтор Мстислав Скоробагатов, він був одним із героїв одного з моїх розслідувань, які стосувалися діяльності Татькова і Ємельянова. І він саме розповідав, як угрупування так зване Лужніковське, да, тобто це от злочинно-кримінально-бізнесове угрупування, яке всередині 2000-х років активно зайшло в Україну. На початку 2000-х років ще за президента Кучми, і почало тут скуповувати, віджимати різні бізнес-активи, почало забирати його торговельні центри тут, в Києві. Він намагався це оскаржувати, зрештою там стикнувся з Татьковим і Ємельяновим, де йому запропонували ось таку от систему оплати, він відмовився, і зрештою в нього просто забрали бізнес, а на кожному етапі вся ця ставка платежів зростала, поки він не дійшов до вищого. Тобто, оця туманна фраза, бо я теж стикався з цим, втручання в автоматичний розподіл. Ну, Боже, якась там, як це, маленький хакер, так? А це фактично є призначення на конкретну судову справу, конкретного судді, який є особисто відданий там Татькову чи Ємельянову. Так, залежного судді від Татькова і Ємельянова, який мав в інтересах Татькова і Ємельянова та людей, які з ними контактували, винести рішення.
Слідство інфо про цю справу, яку ми зараз обговорюємо, був сюжет. Чи зацікавилася Генеральна прокуратура цими очевидними фактами, і чи почали вони якісь свої власні розслідування стосовно дій Тачкова Ємельянова? Ну, я знаю, що вони долучали там наші розслідування, долучали до численних кримінальних проваджень, які порушені щодо Тачкова та Ємельянова. Треба згадати, що проти Тачкова і Ємельянова порушено кримінальне провадження не тільки за втручання в цю автоматизовану систему розподілу цих справ, розгляду їх суддями, а порушено також провадження про вимагання неправомірної вигоди, зокрема про вимагання хабаря Тачковим та Ємельяновим, причому сума там була така досить специфічна. Згідно провадження, яке є, було порушено Генеральною прокуратурою, Тачков і Ємельянов, там за участі посередника адвоката, вимагали у бізнесмена на прізвище Лепейко, такий донецький бізнесмен, у якого донецьке угрупування намагалось віджати його торговельний центр, для того, щоб вирішити питання в суді, вимагали 500 тисяч фунтів хабаря. Фунтів стерлінгів, британських фунтів. Так, це була така кумедна історія, бо всі тоді нарешті почали говорити про те, що в Україні народжуються лорди. Оця аристократія наша, справжня суддівська аристократія, яка бере хабарі, точніше вимагає їх у фунтах стерлінгів. До речі, я нагадаю, що коли почалися переслідування кримінальні Ємельянова, тоді арештували його рахунки в Ліхтенштейні, там де було 13 мільйонів швейцарських франків. Уточню, оскільки у нас було з'ясування, власне, там деталі по цій історії, арештували рахунки фірми, яка належала дружині Ємельянова, бо Ємельянов від цих грошей постійно відкараскується, намагається там засудити, тому ми зробимо це важливе уточнення. А по справі з цим хабарем в півмільйона британських фунтів стерлінгів, ну, я раджу Тачкова після цього іменувати не інакше, як сер. Пер. Ні, пер – це вже вище мільйона, а до цього, до мільйона – це ще сер. Дивіться, якщо подивитися на історію Тачкова, так? Ну, це людина без мінімальних шансів до продовження кар'єри. Чому? Перший – ця історія, що ми говоримо про кримінальне провадження, практично доведене, от воно вже в суді стосовно втручання, друге – хабарі. Третє є люстрація. Він за законом не мав права вже бути ніким, так? Тому що займав таку високу посаду. І в результаті, чим це все закінчується, що ми до цього часу це обговорюємо. Давайте подивимося, що сталося, чому він знов на поверхні, так би мовити. Люстрація – це абсолютно необ'єнний аргумент. Купа народу є люстрованого, закон України, все працює. А Тачков до цього часу якось ще судиться і ще й виграє суди. От, власне, що Верховний суд минулого тижня скасував люстрацію Тачкова. Це був дуже багатостраждальний чомусь процес, оскільки департамент Мін'юсту, який займався питаннями люстрації, був змушений іти в суд, аби домогтися звільнення Тачкова, фактично його люстрації. Тачков, власне, підпадав під люстрацію, тому що він в період президентства Януковича входив до складу Вищої ради правосуддя, яка тоді називалась ще Вища рада юстиції. І, власне, за цією посадою він уже мав би бути люстрований, без права обіймати посади. Там є перелік, зібралися, поставили галочку, проголосували. Так, але чомусь так трапилося, що новостворена уже Вища рада правосуддя, яка саме завдяки Революції Гідності змогла оновитися, і ті люди, які туди зайшли, вони завдячують, власне, подіям Майдану тим своїм призначенням. Вони дуже довго впиралися тому, щоб Тачкова люструвати, і лише 31 березня 2016 року нарешті їх дотиснули, і вони внесли подання Верховній Раді на звільнення Тачкова. Чому такий процес був? Тому що за тодішнім законодавством звільняти Тачкова мав орган, який його призначав на посаду судді, а призначала його Верховна Рада. І, власне, лише 29 вересня Верховна Рада спромоглася це зробити. Разом з Тачковим пакетом звільнили іще понад 20 суддів. Яким чином це відбувалося, пропоную глянути наш короткий сюжет.
30 вересня 2016 року у силу вступив новий закон про судоустрій та статус суддів. А за день до цього Верховна Рада звільнила 29 суддів. Когось за порушення присяги, когось за рішення проти активістів Євромайдану. Зробила вона це за день до виходу закону, адже вже наступного дня Рада не мала повноважень звільняти служителів Феміди. Майже три десятки суддів парламент примудрився звільнити менш ніж за 5 годин. Когось з 14-ї спроби. В результаті своїх посад позбулися ті служителі Феміди районних судів столиці, що відбирали водійські права за поїздку до Межигір'я та затримували активістів – Андрій Макуха, Алла Демидовська, Світлана Волкова. Звільнили й тих суддів,